Піклуючись про інших, не забувати про себе. До обласної клінічної лікарні звернулася організація «Довіра». Вона підтримує матерів, дітей-інвалідів із 1 травня, тож попросила провести для своїх підопічних медогляд. Очільники медзакладу одразу ж погодилися і запропонували до їхніх послуг 12 першокласних спеціалістів у різних сферах. Для зручності всіх розташували на одному поверсі. В цей день обстежили 25 матусь, наступного разу планують прийняти ще 10. В нашем городе не хватает такой техники, не хватает таких специалистов, поэтому хочется тщательное обследование. Мы пообещали, что сегодня вся лучшая аппаратура, все лучшие специалисты будут работать на этих поистине героических женщин, которые сегодня делают все возможное, зачастую и без помощи государства, чтобы своих детей-инвалидов всячески содержать, ставить на ноги, учить.